Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «На часі». Сьогодні ми будемо говорити про діяльність Центру легеневих хвороб та готовність закладу до прийому пацієнтів із COVID-19. Нашим гостем є Василь Скриб, генеральний директор Центру легеневих хвороб. Вітаємо вас у нашій студії. Вітаю вас. Отже, для початку, для розуміння для наших глядачів, нещодавно структура змінила свою назву, під якою назвою раніше знали ми цю лікарню. Так, в минулому році наш заклад був трансформований згідно рішення сесії обласної ради Закарпатської у Центр легеневих хвороб. Ми є спадкоємцем колишнього, уже давнього тубдиспансеру обласного, а також обласної клінічно-територіальної медичної об'єднання фтизіатрії. Сьогодні ми – Центр легеневих хвороб, ми трансформувалися, отже, надаємо медичну допомогу не тільки хворим на туберкульоз, а хворим на легеневу патологію, на пульмологічний весь спектр хворих, а також торакохірургічну допомогу, лабораторну допомогу, паліативну, хосписну та інші види медичних допомог, які передбачені нашим статутом. За попередньою інформацією, яка була оприлюднена в деяких засобах масової інформації, яку озвучували і медики на Закарпатті, ваша структура є, так би мовити, третьою хвилею прийому пацієнтів із COVID. Тобто спочатку це є інфекційні лікарні, потім міські, обласні, і в третю чергу це вже є Центр легеневих хвороб. Так чи не так? Поправте, якщо помиляється. Дозвольте, я трошки поправлю. Передбачено першу хвилю, входять 4 заклади. Навіть якщо говорити про родопомогу, то 5. Але, в принципі, 4 заклади. Це перша хвиля. Перша хвиля – це, звичайно, номером 1 у цій першій хвилі – це обласна інфекційна лікарня. Другою лікарнею – це є обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака. Третя – це центральна міська клінічна лікарня, а також замикає цю першу хвилю Центр легеневих хвороб. Наразі пацієнти чи вже до вас надходили, а якщо ні, то в якому порядку це буде здійснюватися? Після заповнення тих лікарень, про які ви вже говорили? На сьогодні відомо, що потужність обласної інфекційної лікарні практично повністю перекрита. Кількість хворих, які сьогодні знаходяться в обласній інфекційній лікарні, практично не дозволяють на сьогодні приймати хворих. Отже, хворі повинні бути прийняті іншими закладами. Це обласна клінічна лікарня, а також центральна міська клінічна лікарня. Вже на протязі 2, навіть 3 останніх днів є поступлення хворих і в лікарню обласну, і в лікарню міську. Згідно прогнозів, ми сьогодні збиралися і прогнозуємо, я думаю, що до нашого закладу хворі поступлять в вівторок, середу, слідуючого тижня. Хотілося б пізніше, але реальність така, що будуть вони поступати в вівторок, середу. Хочу вам сказати, що навіть і обласна інфекційна лікарня, яка на сьогодні, скажімо, її потужність вичерпана, але вона не вичерпана назавжди. Адже хворі одужують, вони будуть виписувати з лікарні. Частина важких хворих, які потребують штучної вентиляції легень, можуть переводитися в інші лікарні, де більш досконала інтенсивне лікування і реанімаційна допомога. А також частина хворих, які сьогодні є в обласній інфекційній лікарні із неідентифікованим на 100% діагнозом, після постановки діагноза в інфекційній лікарні зможуть звільнитися місця, і вона буде, я знаю про це, що вони будуть і в майбутньому приймати частину хворих на себе. Якщо говоримо про можливості вашої лікарні, то тут скільки пацієнтів можете прийняти? Ну, ми звільнили цілий корпус. Потрібно пам'ятати, що в зону відповідальності нашого закладу входить і медична допомога стаціонарна хворим на туберкульоз. І ми не могли їх виписати з лікарні і перевести в амбулаторний режим, далеко не всіх хворих. І благо, що наш заклад має 3 серйозні будівлі, і мали можливість розподілити маршрути хворих. Чутливий туберкульоз – один корпус, резистентний туберкульоз – другий корпус, і один корпус ми звільнили для прийому хворих на ковід. Це корпус, де в нас знаходиться хірургія, це хірургічний корпус, де в нас знаходиться реанімація і є джерело кисню. Яка кількість хворих ми можемо прийняти на інтенсивну терапію, реанімацію? В нас 6 ліжок, при тому є лише 4 апарати штучної вентиляції легень, із них 2 високого класу, а також маємо 9 апаратів так званих кислородних концентраторів, тому 9 хворих, а якщо апарати підключати по 2, ми маємо можливість більше 10 хворих взяти на кисневу, так звану кисневу підтримку. Взагалі в нашому закладі зможуть одночасно лікуватися, оптимальний варіант – 30 хворих, ну, такий вже напружений, але якщо вимушений варіант – 50 хворих. Скажіть, будь ласка, рік тому можливості були такими ще більшими, тому що знаємо, що медична реформа зачепила і вашу лікарню. Да,
Так, ви праві. Як відповісти на ваше запитання? Якщо екстраполювати цю проблему, з якою ми розпочали, і прийом і лікування хворих з коронавірусом, COVID-19, то потужності минулорічні і цьогорічні в нас не змінилися. Можливо, навіть покращилися. Оскільки ми придбали і певного обладнання дихальне, і додатково придбали кислородні концентратори, тому в цьому плані у нас погіршення не сталося. Сталося погірше, у нас зменшилася госпітальна база в цілому. Зменшилася в нас кількість ліжок, які знаходилися у районах області. А також наші відділення, які знаходилися за межами міста Ужгорода. Ми змушені скоротити більше 200 ліжок порівняно з минулим роком. Чи вплине воно на госпіталізацію, на рівень госпіталізації? Потрібно пам'ятати, що в зв'язку з реформою ми рік тому і сьогодні ми користуємося різними протоколами. У листопаді місяці прийнята сучасна стратегія боротьби з туберкульозом, де визначено етап на стаціонарне лікування від 2 до 3 тижнів, а не 2 і 3 місяці, як це було в минулому році. Отже, перебування в закладі, термін значно зменшиться. А от кількість хворих, що ми зможемо прийняти, не зменшиться. Чи вплине воно на якість лікування, є питання, да? Згідно протоколів і протоколів, які міжнародних протоколів, нам говорять, що доказова медицина довела до того, що дійсно стаціонарне лікування повинно достатньо 2-3 тижні. Можливо, воно і так. Мене менше турбує надання стаціонарної допомоги. Всі хворі, які потребують стаціонарного лікування, всі будуть госпіталізовані. Навіть тепер, під час коронавірусу. Але інше питання. Чи готова амбулаторна ланка? Чи готовий хворий ефективно лікуватися на амбулаторному етапі? Тут дуже багато питань, і мені здається, що ці питання потрібно терміново вирішувати. Отже, постраждають і хворі, і не тільки хворі, а також і здорові, які можуть заразитися від хворих людей. До речі, якщо ми говоримо про прийом на первинній ланці, так, це сімейні амбулаторії, сімейні лікарі, то зараз напружена там ситуація, і прийом ведеться далеко не для всіх пацієнтів. Пацієнти, які виписуються із вашої лікарні, яка для них процедура, вони мають зараз доступ до того, щоб їх потім в подальшому вів до сімейної лікарні? По-перше, для того, щоб хворого виписати додому, раніше ми пацієнту на амбулаторний етап видавали медикаменти до тижня. Зараз ми видаємо медикаменти на руки до місяця. Кожний сімейний лікар, а також фтизіатр, який працює в нашому закладі і працює в районах області, він має можливість дистанційно контролювати прийом хворих щоденно, по скайпу, через телефони. Звичайно, не кожен хворий має таку можливість. В такому випадку інших варіантів немає. Медичний працівник з первинної ланки повинен щоденно відвідувати хворого і надавати йому медикаменти. Ви згадували про відділення у районах. Там яка ситуація наразі? Чи їх так само готують до прийому пацієнтів із COVID-19, чи вони залишилися тільки для лікування? Ні. Хворі протитуберкульозні відділення нашого закладу, а також які входять у структуру районних лікарень і сьогодні функціонують, вони приймають хворих на туберкульоз і також при певних умовах хворих на COVID вони приймати не будуть. Вони не мають такої можливості, мало того. Величезна небезпека, якщо перетнуться дві інфекції – туберкульоз і ковід. Не дай Бог. Це смертельно небезпечно. І для тих, і для інших. Саме тому ви у лікарні виокремили корпус, так? Саме тому у своєму закладі ми виокремили окремий корпус. Звичайно, я як керівник міг придумати масу причин для того, щоб не готувати заклад до прийому ковід-хворих. Але я прекрасно розумію, що я цього дозволу собі дати не можу. Ми повинні це робити. Це величезна проблема, і повірте мені, на сьогодні ніхто у світі не готовий до неї, і всі керівники, які розуміють гостроту цього питання, повинні не шукати причини, щоб не прийняти хворих, а шукати можливості для того, щоб допомогти людям. При цьому, щоб не постраждали медичні працівники. До речі, про це хотілося також із вами окремо поговорити. На мою суб'єктивну думку, розуміючи специфіку медичної допомоги для людей з туберкульозом, в тому числі і з відкритою формою, працівники вашого закладу є досить таки підготовленими до зустрічі із COVID-19. Чи зверталися, можливо, по якійсь консультації? Чи надавали ви допомогу іншим медичним закладам в області? Звичайно. Ви цілком праві, що медичні працівники – які знають, що таке інфекційний контроль, які знають, що таке працювати в агресивному середовищі, вони значно краще підготовлені і особисто,
як свої практичні навички. Як правило, так і заклади підготовлені краще. Чи спілкуємося ми з іншими закладами, звичайно? В першу чергу, це з інфекційною лікарнею, спілкуємося щоденно, мало того, допомагаємо один одному і матеріалами, і роздаткою. А на сьогоднішній день, навпаки, працівники інфекційної лікарні допомагають нам навчати наш персонал. І перебувають в нашому закладі, знаходять час, не дивлячись на те, що вони напружені у своїй роботі, приходять в наш заклад, і ми вже більше тижня навчаємо наших працівників. Адже ви розумієте, наші працівники знають працювати у агресивному середовищі, але вони ніколи не одягали і не знімали комбінзони багаторазові, одноразові. Вони ніколи не знали, як зробити маршрутизацію, як обеззаражувати весь одяг, особливо, якщо є багаторазовий, як зняти його з себе, як його обеззаразити, що з ним робити далі. Це нас на сьогоднішній день навчання інфекціоністи. Хоча ми дійсно, ми готові, думаю, краще, ніж інші. Якщо говоримо про матеріально-технічне забезпечення, ті ж таки комбінзони, дезінфектори, системи для повного знезараження того ж таки одягу, наскільки тут є забезпечена лікарня ваша? Ну, я вже сказав, що не готовий реально на 100% ніхто. Ніхто в світі. Зрозуміло, і ми не можемо бути готові. Але ми сьогодні краще готові, аніж це було тиждень тому назад. На сьогоднішній день наш заклад, я як керівник, не можу собі дозволити наразити на небезпеку працівників, за яких, здоров'я яких я відповідаю. Я розумію, що ми повинні надати медичну допомогу. Всеосяжно і згідно протоколу. Але ми не сміємо ризикувати життям і здоров'ям наших працівників. Тому наші працівники, які готуються працювати в вогнищі, а це, я сказав, буде з вівторка середи, повністю забезпечені всіми засобами індивідуального захисту. Ми 100% забезпечені 3-4 тижні. І медикаментозно, набор медикаментів, і запас медикаментів, і засобами індивідуального захисту. Зрозуміло, що цей місяць, якщо ми вступимо у цю роботу, а ми в неї вступимо, бо іншого не може бути, на протязі місяця ми напружили і свої можливості. Нам дуже багато допомагають спонсори, небайдужі люди і взагалі вся область. Мені дуже приємно, ви собі не можете уявити, коли щоденно ми одержуємо бандеролі, листи, в яких є одна масочка, один респіратор, бінт, вата. Ми все це оприбутковуємо, ми все це даємо нашим працівникам. І оця біда, яка спіткала і нашу країну також, і наш край, вона дуже згуртувала людей. І оця згуртованість, ота допомога нашому закладу і нашим працівникам, вона, я вам скажу відверто, я сьогодні спілкувався з нашими працівниками, бо в усіх відділеннях ми відчуваємо ту відповідальність, яка лежить на нас, медиках. І ми обов'язково допоможемо нашим країнам. При тому всьому постараємося не захворіти самим. Ситуація з захворюваністю медиків в нашій області справді дуже складна, і вона ускладнилася за останній тиждень. Скажіть, будь ласка, чи існує певний протокол допуску, власне, медичних працівників до роботи у зв'язку з цим? Чи змінилися якось вимоги? Ні, ну все це прописано. Все це прописано в постанові Кабінету міністрів, у наказі Міністерства охорони здоров'я, номер 722. Чітко прописано, хто як повинен діяти. Медик повинен бути захищений. Інша справа. Якщо медик, ну, на сьогодні, ми повинні, приймаючи пацієнта, ми повинні завжди пам'ятати, що пацієнт, який прийшов до нас, він може бути носієм або заразним COVID-19. Тому медик повинен бути захищений. Незахищеним іти на прийом, іти на виклик чи приймати хворого – це сьогодні абсурдно. Це керівник такого допустити не може. Ми цього не допускаємо. А навпаки, як перевіряють медиків перед тим, як вони контактують із пацієнтами? Ну, навпаки, знову ж таки, всі повинні пам'ятати. На сьогоднішній день на Закарпатті серед захворівших на ковід 22% – це медичні працівники. Я думаю, цей відсоток буде знижуватися. Тому всі повинні порозуміти, що на сьогодні контакт з медиком, на превеликий жаль, це теж небезпека. Не потрібно йти до лікаря, якщо це можна почекати. Якщо є якась планова потреба в оздоровленні, потрібно почекати. Бо лікар також може бути заражений. Але лікар ніколи не заразить свого пацієнту, якщо він буде в засобах індивідуального захисту. Лікар повинен приймати хворого в респіраторі, окулярах, щиткові і ізоляційному халаті. Це як мінімум. Це як мінімум. А як максимум, це вже комбінзони. А це для сімейного лікаря не потрібно.
Це потрібно при умові, якщо ти йдеш у вогнище інфекції, при умові, що пацієнт є генеруючий аерозоль. Аерозоль – генеруючий пацієнт. З цим зрозуміло, і на завершення ще хотілося б поспілкуватися, власне, про специфіку вашої роботи, тобто про роботу із хворими на туберкульоз. Ситуація є складна, про це говорили ще й декілька місяців тому, і рік тому, що вона, можливо, буде ускладнюватися. Наразі, якою вона є, чи прогнозуєте збільшення кількості хворих, чи ні, і, звісно, говоримо про вакцинацію. Спасибі за запитання. Ну, дивіться, для того, щоб ми порозуміли, наскільки протитуберкульозна робота, взагалі туберкульоз, це постійно актуальна тема. На сьогодні щоденно, згідно публікації в журналі «Ланцет», Всесвітній організації охорони здоров'я, щоденно помирає 3034 людей від туберкульозу. І це вже на протязі багато років. Сьогодні від ковіду помирає дещо більше, але це тепер на гребні епідемії в цілому світі. І я дуже надіюся, що ці цифри будуть дуже короткочасні, і пройде тиждень-два, і ці показники підуть на спад. Отже, туберкульоз – це надзвичайно актуальна тема. Які прогнози по нашій епідемічній ситуації? Ми ж прекрасно розуміємо, що захворювання на туберкульоз, епідемічна ситуація, дуже залежить від економічних обставин у державі, від соціального захисту людей. Скажіть мені, будь ласка, у нас є передумови для зниження? Думаю, що ні. Є ще одна величезна проблема. Дивіться, багато закарпатців повернулися додому. Декілька десятків тисяч повернулися додому. І повернулися додому далеко не всі здорові. Але серед тих, хто повернувся, нема медичних працівників. Не повернулися лікарі, не повернулися анестезіологи, не повернулися медичні сестри. Вони залишилися в тих країнах, де зараз також є біда. Отже, на тих, хто тут у нас залишився, навантаження ще буде більше. В декілька разів. Що стосується туберкульозу, тому, звичайно, яка різниця між туберкульозом і ковідом? Є багато спільних речей. Я скажу, яка різниця. Це вірус, це бактерія. І основним методом специфічної профілактики туберкульозу – це вакцинація після народження, на 3-5 день після народження дитинки. Якщо нема протипоказів, дитина повинна обов'язково вакцинуватися. Декілька років тому назад у нас ще були думки багатьох людей, які казали, що не потрібно цього робити. Ревакцинації сьогодні немає. Але сьогодні навіть не доказано, але є багато публікацій і в західних засобах масової інформації, і в вітчизняних, про те, що хворі чи люди, які вакциновані вакциною БЦЖ від туберкульозу, легше переносять ковід, рідше переносять ковід. Перспектива лікування в таких хворих значно краще. Це ще не доведений факт, але публікації такі є. І я дуже надіюся, що ті люди, які в нас вакциновані, а в нас великий відсоток вакцинованих БЦЖ, ця ситуація допоможе нам пережити епідемію ковіда. Я думаю, що ми з вами повторимо нашу зустріч і поговоримо вже більш детально, власне, про туберкульоз, про профілактику, про лікування, про вакцинацію. А сьогодні я вам дякую за нашу розмову і бажаю вам успіху у підготовці до прийому пацієнтів. Спасибі, всім бажаю здоров'я. Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні ми говорили про діяльність Центру легеневих хвороб. Дякуємо за вашу увагу, бережіть себе та на все вам добре.